Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого спеціального ефіру доєднується виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Калинюк. Пані Дар'я, добрий день, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Тож, побачив вашу публікацію на вашій сторінці в Фейсбуці. Ви написали про те, що українські антикорупціонери так зустрілися з Робертом Сторчем, це генеральний інспектор Пентагону. Ви написали про те, що йшлося про посилення заходів контролю за використанням в Україні американської фінансової, військової та гуманітарної допомоги. Тут я цитую саме ваш текст. Розкажіть більше про цю зустріч і про саме самого Роберта Сторча, наскільки важливою є ця фігура? Ну, насправді був не тільки Роберт Сторч, як генеральний інспектор всього Пентагону, був ще генеральний інспектор всього Держдепу і всього USAID. Це три державні інституції, по суті, три, так мовити, міністерства в уряді президента Байдена, які відповідальні за надання фінансової, гуманітарної та оборонної допомоги Україні. І в кожному з цих міністерств є окремо створена незалежна інспекція. Це абсолютно незалежний орган всередині органу, де працюють розслідувачі, де працюють аналітики. І їхнє завдання – здійснювати саме контроль за використанням допомоги, наданої Україні і іншим країнам. І потім звітувати в Конгрес. Це безпрецедентна ситуація, коли цілих три генеральних інспектора, цілих трьох міністерств приїжджають одночасно в Україну. Це означає, що увага уряду США і Конгресу США до того, як використовується їх допомога, є вкрай високою. Обґрунтовано, тому що за минулий рік було використано близько 40 мільярдів доларів допомоги. Був проголосований в кінці грудня ще один пакет допомоги на десятки мільярдів доларів. З них дуже багато надається у формі саме збройної допомоги. Ті ж самі Бредлі, Патріоти, Абрамс танки, вони всі фінансуються з цих пакетів допомоги. Але окрім збройної, є ще допомога саме фінансова, це прямі фінансові вливання в бюджет України. Ми напряму залежимо від фінансування нашої економіки такими проектами міжнародної технічної допомоги, в першу чергу від фінансування зі сторони американського уряду. Ось, і їхнє завдання – переконати Конгрес, що в Україні відбувається все добре або не все добре. Тобто вони мають незалежно дослідити і розслідувати, як Україна використовує допомогу, наскільки ефективно, наскільки якісно, наскільки це відповідає законам американським. А в Америці є закон, так званий закон Лі, в системі поставок зброї, який полягає в тому, що забороняється постачати зброю країнам, де є суттєві порушення прав людини і де є корупція. Але ж корупція є в будь-якій країні, в той чи в тій чи іншій мірі. Ну, ми ж не можемо цього не заперечувати. Де є корупція саме в системах органів оборони. Зрозуміло. І де неможливо гарантувати якісь внутрішні системи контролю за цією корупцією. Що важливо, так? Тобто, треба зважити, що цей приїзд відбувся на хвилі корупційних скандалів в Україні, звільнень в структурах Міністерства оборони та Мінінфраструктури. Але ці звільнення відбулися із різних причин. В Міністерстві інфраструктури заступника міністра взяли на хабарі НАБУ і відразу міністр звільнив свого підопічного. В Міністерстві оборони про можливу корупцію повідомили журналісти. Міністр оборони почав відразу заперечувати, що було якесь зловживання, що почав виправдовуватися, що в нас яйця кілограмами закуповуються, і обзивав журналістів, що це російське ІПСО.
Ну так, і треба і всіх перевірити СБУ. А от я саме і хотів вас запитати, пані Дар'ї, про те, як реагують на останні події саме ті люди, з якими ви спілкувалися, тобто генеральний інспектор Пентагону, генеральний інспектор Держдепу та USAID, ну і там же, я так розумію, була і посол США в Україні Бріджит Брінк. Тобто ми розуміємо, що от крім того, що ви вже назвали, і ті, хто відповідали за постачання в Міноборони, були звільнені, так? Оцей екс-заступник міністра Мінрегіону, але ми також побачили звільнення голів обласних військових адміністрацій, щодо яких є підозри в корупції. Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента, також, ну нібито він подав у відставку, але ми розуміємо, що це все не просто так відбувається. Тож от, якщо говорити про те, як вони, от всі ці поважні інспектори з США, реагують на ці події, як вони це коментували? Вони переважно слухали, вони багато запитували, отримували інформацію. Вони намагалися зрозуміти, наскільки в системі української влади є можливості і бажання реагувати на прояви корупції. Тобто ознака того, що НАБУ арештувало в кримінальній справі заступника міністра, це позитивна ознака. Ознака того, що заступник міністра був звільнений відразу, це позитивна ознака. Інші звільнення, які відбулися за підозрами в корупції, також важливі звільнення. Але багато з них відбулися без додаткових розслідувань. Ось говорили також про загалом витрати Міністерства оборони, тому що це відомство, яке витрачає найбільшу кількість наших з вами грошей, українських платників податків, і ця інформація є засекреченою за всіма замками. Незалежно від того, це купується зброя чи це купується зовсім не секретна річ, як, наприклад, їжа. І говорили про те, що важливо повертати закупівлі ці в прозоро, важливо відкривати інформацію стосовно того, що ми закупили, по чому ми закупили. І, чесно кажучи, ну, дивно насправді, порівняємо дві ситуації, так? Про те, що в Україну йдуть леопарди танки, знають всі. Про те, що в Україну йдуть Бредлі і їх кількість знають всі. Про постачання західної зброї десь на 90% вся ця інформація є прозорою і є публічною. Ми розуміємо, скільки в нас хаймарсів, ми розуміємо там більш-менш десь на 90%, що нам постачають західні партнери, і це не є державною таємницею, це не впливає якимось чином на нашу обороноздатність. А про те, що купує держава у вигляді зброї, так, за власний кошт, про це інформації нуль, просто нуль. І чому це обґрунтовується таким, що це величезна державна таємниця? Якщо буде якась інформація відома навіть народним депутатам, не кажучи вже про якийсь громадський контроль, то ця інформація може нашкодити нашій обороноздатності. І от мені це виглядає дуже дивним, що західна допомога вся йде до нас прозоро, а те, що ми купуємо на сотні мільярдів гривень наших з вами грошей, ця інформація максимально засекречена. І ну, тут насправді досить великі ризики є корупційні. Треба Міністерству оборони, щоб змінили підхід до цих оборонних закупок. Я знаю, що вже протягом роками напрацьовувалися можливі рішення в цьому напрямку, але рішення не втілені, на жаль. Пані Дар'ї, а чи ви вважаєте справді, що от якщо ми говоримо також про оборонні закупівлі, тобто якщо йдеться дійсно про зброю чи про снаряди, які закуповує Україна, що вони мають бути публічними, чи справді тут немає ніякої загрози? Я вважаю, що частина інформації може бути публічною. Вона може бути принаймні доступною до в своїй частині до для парламентського контролю. Частина цієї інформації може бути не публічною, але доступною для контролю правоохоронних органів. Частина цієї інформації може бути опублікована через певний період часу після закупівлі. Не передчасно перед закупівлею, не під час закупівлі, а через певний період часу, через місяць, через півроку, коли ми там відстріляли ці патрони або
снаряди. Ну, щодо півроку, я з вами, можливо, погоджуся, але також розуміємо, що, давайте чесно, роками в українських правоохоронних органах, не тільки в правоохоронних, в органах системи влади, так, були російські агенти, які навіть не завжди і приховували, що вони працюють на Росію, тому може бути пересторога і в тому, що ці саме люди будуть мати доступ до такої інформації, хоча тут... А про тих закупівлях не було російських агентів? Не знаю. Можливо, були. Добре, слухайте. А от, знаєте що, я побачив такий коментар. Мені здається, що це писав Юрій Ніколов, так? Він саме є одним з тих, як це правильно сказати, ньюсмейкерів минулого і позаминулого тижнів, так? Саме він написав про, опублікував той контракт, в якому йдеться про харчування для Збройних сил України, що там все це закуповується за завищеними цінами. І от його коментар, він там читав статтю Financial Times про те, чому зараз Володимир Зеленський, президент України, бореться з корупцією, чому от зараз це активізувалося. І його коментар був такий, що, слухайте, можливо, що от президент України переживає, що оця корупційна система настільки сильна, що якщо він от позбудеться всіх корупціонерів, то нікого не залишиться. Яка ваша думка щодо цього? Я вважаю, що в першу чергу потрібно позбавлятися корупціонерів, які впливають на нашу обороноздатність і які можуть красти на армії і на нашій обороні. Це просто зараз є тим, що просто нам критично необхідно для того, щоб вижити, для того, щоб виграти війну. І на цьому можна закцентуватися. Вочевидь, що корупції і корупціонерів є багато, вони є в багатьох органах влади, і на всьому важко сфокусуватися, але якби я могла порадити, я би порадила сфокусуватися на цьому напрямку. Я тут з вами погоджуюсь. Я, переглянув той документ, ви давали на нього посилання. Саме документ, яким чином буде здійснюватися, чи вже здійснюється контроль за тими грошима, які нам надають Сполучені Штати Америки. Там, по-перше, йдеться про те, що Конгрес США, виділив вже понад 113 мільярдів доларів на заходи протидії російській агресії в Україні. Там йдеться так, що я тут процитую, що потрібен надійний незалежний нагляд для забезпечення економічності, ефективності та результативності цієї підтримки. І, звісно, що прагнуть визначити сфери найвищого ризику шахрайства, марнотратства чи зловживань. А от як з практичної точки зору це буде працювати? Це звіти, це якісь конкретні візити кудись, щоб перевірити, що і як використовується. Чи могли ви більше про це розповісти? Насправді є гаряча лінія, де можна повідомити факти якоїсь підозрілої діяльності або корупції у витрачанні коштів американської допомоги. Є також необхідність аудиторів робити звіти з рекомендаціями для всіх державних органів Сполучених Штатів Америки, як покращити ефективність витрачання коштів американських платників податків. Буде звіт Конгресу, я думаю, це буде не один звіт. І важливо розуміти, що в Конгресі все більше і більше зростають запити від виборців, а як же ж витрачається вся ця допомога, всі ці сотні, десятки і майже сотні мільярдів доларів, коли вже Україна виграє, ми даємо Україні щось, а Україна все не виграє. То також треба врахувати, що не всі 130 мільярдів доларів пішли прямо в Україну. Досить багато коштів, які позиціонувалися як кошти для України, були витрачені на посилення обороноздатності країн НАТО. Навіть були такі кошти, які витрачалися на підтримку американських фермерів. Тобто під брендом України десь, напевно, половина коштів зайшло не напряму для підтримки України або не напряму в Україну. Багато мільярдів доларів вони нібито зайшли в підтримку обороноздатності України, але по суті це бюджет на поповнення складів
американського уряду, які спустошилися після того, як в Україну була надіслана вже та зброя, яка лежала на складах. Ось. Тому насправді тут не буде стосуватися аудит лише діяльності в Україні. Це буде аудит всього бюджету, витрат уряду США, який брендується під словом «Україна». І це важливо зрозуміти. Але як тільки будуть разючі факти неефективного використання або розкрадання коштів саме американської допомоги, або, не дай Боже, розкрадання американської зброї, не дай Боже, ну тут в мене я тут спокійніше, тому що мені невідомі факти якісь розкрадання американської зброї, слава Богу. Як тільки це буде відомо, це може поставити хрест на співпраці, ну, на такій серйозній допомозі від США для України. І відомо це може бути, розумієте, не обов'язково публічно. В Сполучених Штатах Америки дуже є розгалужена система пошуку і отримання інформації, і якщо хтось думає владі, що не видно корупцію, навіть в найбільш там секретних закупівлях, то глибоко помиляється. Якщо в Сполучених Штатах бачать і розуміють, коли точно почнеться наступ, так, і як минулого року Байден детально описував, які плани росіян по захопленню України. В деталях це все пояснював. Тобто в США є розгалужена мережа отримання інформації. Ось. І тому просто, розумієте, мати закриту корупцію і прикриватися фіговим листочком, що у нас ось все секретно, все так захищає нашу обороноздатність, але за цим фіговим листочком неефективно використовувати кошти навіть українських платників податків, це все видно нашим партнерам, і це потрібно зупиняти. Інакше є величезні загрози, зупинки підтримки України, в першу чергу, в Сполучених Штатах Америки. Ну, от, і це знаєте, все так. Вигляді рекомендацій, вигляді звіту Конгресу. Пані Дар'я, ну от тут ще є такий момент. Ви сказали про те, що, ну, не дай Боже, будуть відомі факти про розкрадання американської зброї. Також ми пам'ятаємо, що з першого дня широкомасштабного вторгнення саме от такий наратив поширює російська пропаганда, так? І от, як ви гадаєте, ну от ваша власна думка, де та межа, де ми боремося з корупцією і де все це перетворюється, ну, як зараз говорять в Міноборони, скажімо, на ворожий ПСО? Слава Богу, жоден з фактів розкрадання зброї американськими партнерами не підтвердився. І слава Богу, наші Збройні Сили України дуже уважно і ретельно ставляться до того, як використовується американська зброя. І Вибачте, що вас переб'ю. Я в більш ширшому плані. Ну, розумієте, от зараз навіть коли ми з вами про це говоримо, є частина аудиторії, яка вважає, що все це не на часі, що таким чином розхитують країну, що таким чином дискредитують Міністерство оборони, таким чином раз, два, три, чотири, п'ять і так далі будуть пункти щодо того, ну, чому цього не варто робити публічно. Тож, от на вашу думку, де та межа, яку, ну, не маємо переходити ми, журналісти, ви, антикорупціонери, розслідувачі і так далі? Як на мене, межа дуже чітка. І ми в Центрі протидії корупції завжди діємо спочатку не публічно, а якщо на наші непублічні прохання, побажання, рекомендації відреагувати ми бачимо категорично ні або категоричний ігнор, у нас не лишається іншого вибору, ніж йти публічно. Тому, як на мене, журналістам також варто йти схожими кроками. І якщо з першого разу влада не зрозуміла, що потрібно реагувати на дуже, ну, такі обґрунтовані запитання журналістського і громадського контролю, то з другого разу вже інше керівництво має зрозуміти, що краще
просто вирішити проблему не публічно, що ніхто не хоче шкодити країні, ні журналісти, ні громадські діячі, ні депутати. Але той, хто має владні повноваження і в умовах війни зловживає своїми службовими становищами для розкрадання або неефективного використання коштів на оборонку, саме та людина або ті люди шкодять обороноздатності країни і просто підривають нашу здатність перемогти зсередини. І такі люди мають піти з посад. Ну, от також ще одна тема важлива, яку хочу з вами обговорити. Також є частина аудиторії, яка вважає, що, слухайте, ну от зараз, саме зараз у нас найбільша корупція, що все це пов'язано, звісно ж, з тим, що президент Володимир Зеленський, що там, вони називають різні прізвища і так далі. І тут я знову хочу повернутися до Роберта Сторча, так, про якого ми говорили на самому початку, генеральний інспектор Пентагону, от ви з ним знову зустрічалися, я так розумію, цього тижня, нещодавно, минулого тижня. І там в вашому дописі ви згадували про те, що, скажімо, саме пан Роберт був кандидатом в аудитори НАБУ, тобто Національного антикорупційного бюро. Це був 2017 рік, і ви також написали, що це все відбувалося за попереднього президента Петра Порошенка, і що от саме йому дуже не подобався цей кандидат. А от як було з антикорупційними органами, ну, скажімо, за попередньою влади? Антикорупційні органи за кожної влади мають проблеми, тому що кожній владі наші нові антикорупційні органи не подобаються. І в ситуації за Порошенка директора НАБУ хотіли знести через фейковий аудит, а фейковий аудит хотіли провести фейковими аудиторами. І в нас тоді було два кандидати – це або Роберт Сторч, на той час Роберт, здається, був генеральним інспектором Міністерства юстиції США, або Найджел Браун, можливо, хто пам'ятає, наші читачі, це такий був так званий лижний інструктор, тобто невідома людина з Великої Британії. І влада Порошенка тоді протягувала Найджела Брауна. І нам вдалося збити Найджела Брауна, але Роберт Сторч також не був призначений на аудитора НАБУ. Але чим Роберт цікавий? Тим, що його досвід проведення от таких незалежних аудитів в структурах вже діючих міністерств був використаний ще при закладанні філософії роботи Національного антикорупційного бюро. І вперше ми з Робертом зустрічалися ще, здається, в 2014-2015 роках, коли на запрошення посольства США в Україні Роберт приїздив і радив, які закладати підвалини і гарантії незалежності нашої антикорупційної інфраструктури. І, як бачите, це досить добре спрацювало, тобто зараз в нас діє Національне антикорупційне бюро, діє спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд. І один з останніх скандалів – це був результат діяльності НАБУ. Але ще раз кажу, скандал, в якому заступника міністра незалежний антикорупційний орган арештовує на хабарі, і цей заступник міністра моментально вилітає з посади, це скандал, який йде нам в позитив. Це підтвердження і аргумент для американців і інших наших партнерів, що, дивіться, Україна має інструменти для самоочищення. Так, корупція є скрізь, в кожній країні. Просто в окремих країнах корупція – це правило, в окремих – це виключення. І існують антикорупційні інституції, правоохоронні судові інституції, які можуть зловити за руку, якщо ти крадеш державні кошти. Ну і звісно, що коли ловлять за руку, це дуже, дуже хороший знак. Пані Дар'я, вам дуже дякую за цю розмову. Дар'я Калинюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.